Вітаємо разом за Запорізьку перемогу! У залі очікування залізничного вокзалу велелюдно. Рідні, друзі та миколаївські спортсмени приїхали, аби з квітами та караваєм зустріти олімпійського чемпіона. З нетерпінням чекає повернення Олександра батько. Каже, завжди вірив в сина. Во-первых, радость, счастье, ну и гордость, конечно, за сына, за нашего Николаевца. Потому что он подарил нам всем огромнейший праздник, будем так говорить. К сожалению, сборная олимпийская выступила, как она выступила, вы все видели, да, и контролировали это. То, что Саша подарил праздник всем, это золотой медалью, вот это огромное счастье, огромная радость. Привітати фристайліста з перемогою прийшли і молоді миколаївські спортсмени. Пришли поддержать Александра Авраменко. Он большой пример для нас. В таких условиях, в каких он тренировался, он показал очень большой результат. Он доказал всем, что условия – это не главное. Главное – это желание, цель и мечта. Він є гарним прикладом, що можна здобути перемогу, спираючись на зусилля свої. О 14:00, незважаючи на негоду, миколаївці в очікуванні вишикувалися на пероні. Зраділи, коли почули оголошення диспетчера. Прибуває потяг «Київ-Миколаїв», який привіз додому нашого олімпійського чемпіона Олександра Авраменко. Вітаємо з перемогою та раді вас бачити вдома. Двадцятидев'ятирічний фристайліст втомлений, але задоволений своїми результатами. Нагадаємо, у фіналі змагань Олександр Абраменко виконав вирішальний стрибок, який судді оцінили у 128,51 балів. Саме він приніс спортсмену перше місце. На Олімпіаду слабые не їздять просто, тому що дуже жорсткий відбір, треба завойовувати ліцензії, тому всі 25 спортсменів, які приймали участь в кваліфікації, вони були достойні попасть в фінал, а вже всі 12 спортсменів в фіналі, вони були достойні боротися за медаль, і любой мог стояти на моєму місці. Но так сложилось, що я зробив лучше всіх все і забрав медаль. Спортсмен зізнається, поки що планує відпочити, провести час з рідними. Проте незабаром поновить тренування і готуватиметься до нових перемог. Світлана Кльосова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.